Доброго дня, вельмишановні журналісти. Мені сьогодні дуже приємно, що я в стінах парламенту разом з головою транспортного комітету і головою фракції нашої рідної презентуємо два важливих законопроекти, які насправді мають мету створити системний підхід до будівництва і нових доріг і ремонту старих. Закон про дорожній фонд. Він обговорюється в стінах міністерства неодноразово. Пройшло більш ніж 40 експертних зустрічей. Ми одразу переламали традицію, і на всі зустрічі були запрошені народні депутати, які були включені в процес самого початку і могли вільно коментувати, висловлювати свої пропозиції. Внаслідок цього ми маємо повністю збалансований документ, який підтримало близько сотні народних обранців, і я сподіваюся, що він з такою ж легкістю, який був обговорювався, пройде перше голосування в стінах парламенту завтра у четвер. Це насправді ключовий підхід, якщо ми хочемо створити систему і відійти від ручного управління інфраструктурою. Це законопроект не міністерства, не уряду, це законопроект України. І ми щиро сподіваємося, що він буде підтриманий народними обранцями, як і завтра, так і під час фінального голосування в рамках Дня інфраструктури в парламенті, який ми сподіваємося провести у жовтні цього року. Дуже вам дякую. І передаю слово Максиму. Шановні колеги, доброго дня, пане міністр. Наш рідний Народний фронт вкотре буде підтримувати цю ініціативу щодо створення дорожнього фонду, щодо спрямування акцизу від палива, продажу палива на фінансування капітального ремонту та будівництва доріг. Хочу нагадати, що в минулому році при розробці бюджету урядом Арсенія Яценюка було передбачено рекордну суму за останні 5 років – це біля 19 мільярдів гривень на ремонт доріг. Хочу нагадати, що з 170 тисяч кілометрів доріг 97% знаходиться в край жахливому стані. Тому наша фракція, фракція Народного фронту, приймала участь у розробці даного законопроекту і буде завтра голосувати за, і будемо звертатися до всіх наших колег підтримати цю ініціативу. Тому що будівництво і відновлення доріг і інфраструктури України – це залучення інвестицій, створення нових робочих місць і впровадження нових стандартів життя. Хочу ще наголосити на тому, що депутатами нашої фракції і долучилися до цієї роботи депутати з інших фракцій, було розроблено законопроект 5222, яким продовжено експеримент, який було ініційовано лідером Народного фронту Арсенієм Яценюком щодо перенаправлення 50% від перевиконання доходів митниць на будівництво доріг. Цей експеримент показав свій позитив. Я депутат-мажоритарник з Чернівецької області. В нашій області було закумульовано на рахунках обласної держадміністрації понад 300 мільйонів гривень. Так, це було позитивно і у Львові, це було і на Волині. Це і в Києві, який долучився в 2016 році. Прикро, що Одеса, яка має найбільше митниць, дала найменше грошей відповідно до цього експерименту. Нашим законопроектом продовжиться термін дії цієї ініціативи до 1 січня 2018 року. І я впевнений ще, що це буде додатковим інструментом у відновленні інфраструктури України. Доброго дня, шановні журналісти, доброго дня, шановні колеги. Хочу наголосити, що два важливих законопроекти 4014А та 4015А щодо створення спеціального дорожнього фонду завтра будуть розглядатися у четверг в стінах українського парламенту. Важливість цих законопроектів є безмірною. Перше, хочу перечислити, які найважливіші віхи є в цих законопроектах. Що кошти, які збираються цільово з акцизів і від імпорту нафтопродуктів та акцизів з інших акцизних товарів, чітко розподіляються, що 62% залишаються для будівництва та ремонту доріг, державних доріг, 3% залишаються для фінансування безпеки на дорогах, і найважливіше стрічка, що 35% коштів, які збираються в спеціальному дорожньому фонді, будуть перечислятися в вигляді цільової субвенції на місцеві бюджети, в обласні ради. І вже депутати місцевих бюджетів, а це чітко пов'язується з децентралізацією, яка проходить в нашій країні, будуть визначатися, які першочергові дороги без втручання –
центральних органів виконавчої влади без втручання Укравтодору будуть визначатися, які найважливіші дороги місцевого значення будуть ремонтуватися в кожній області, в кожній окремій області. Наступне важливе питання, що завдячуючи створення спеціального дорожнього фонду, це дасть можливість в рази збільшити залучення коштів в спеціальний дорожній фонд. Ми передбачаємо, що при збереженні відсотків, 75% надходження з акцизних товарів, це дасть можливість вже в 2018 році збільшити надходження приблизно з 25-30 мільярдів гривень. Попередні розрахунки, які подав Мінфін, і попередньому проєкті бюджету, який поданий на 2017 рік, стрічка звучить 14,2 мільярди. Цього недостатньо в зв'язку з тим, що відсотки, які закладені відрахування на дороги, 26,7%. Попередні роки, 2015-2016 рік, дороги, якщо відмінусувати кошти, які були витрачені на погашення кредитів і відсотків до кредитів, то на дороги було направлено 3,5 мільярди в 2015 році і 6,5 мільярдів в 2016 році. Так, з залученням, як колега голова фракції Народного фронту озвучував, з яскравим прикладом доброї роботи пілотного проєкту, це саме започаткований пілотний проєкт щодо надходжень перевиконання з митниць, що дало можливість в областях, які участвували в цьому пілотному проєкті, різко збільшити надходження коштів для ремонту доріг. І це дало можливість відремонтувати дороги, які в Львівській області, в Волинській області, в Чернівецькій області. На жаль, Одещина показала недобрі результати, і страшна дорога Одеса-Рені до сих пір не зроблена робота. Але це вже стосується роботи саме на місцях роботи митниць, і це буде прикладом для того, як повинні працювати вже виконавчі органи разом з митними органами. Я ще раз хочу наголосити, що стосується завтрашнього голосування. Нам дуже важливо прийняти завтра, зібрати голос, як мінімум 226 голосів, і прийняти важливі законопроекти щодо створення спеціального дорожнього фонду в першому читанні, швидко допрацювати ці законопроекти і опрацювати поправки до цих законопроектів між першим і другим читанням, і прийняти в другому читанні та в цілому вже на цій осінній сесії, що дасть можливість з 1 січня 2017 року запрацювати спеціальному дорожньому фонду. Дорогам, ремонтованим дорогам і дорожньому фонду бути. І я закликаю усіх депутатів, усіх фракцій, а під цими законопроектами підписалось 75 депутатів з різних фракцій. Я закликаю усіх колег бути тими спікерами і переговорити, ще раз переговорити з представниками у своїх фракцій, щоб завтра ми проголосували ці важливі законопроекти. Дякую за увагу і працюємо в єдності «Наша сила». Чи є запитання, колеги? Дякую щиро. Якщо можна, я підсумую. Я хотів в першу чергу ще раз гречно подякувати Народному фронту і Блоку Петра Порошенка. Ми маємо чудову синергію роботи коаліції і уряду. Але я вважаю, що до великого пакету законопроєктів, які підготовлені Міністерством інфраструктури спільно з народними депутатами, не може бути опозиції. Це законопроєкти, які формують парадигму сучасної України. Це законопроєкти, які дадуть можливість приходженню в Україну десятків мільярдів інвестицій. Дадуть гарантії інвестору, що їхні гроші працюють спокійно, комфортно, створюють робочі місця в Україні. Це нові дороги, це сучасні порти, це зручні авіа і дешеві авіаперевезення. Маса інших новацій, які ми вводимо сьогодні, і вони повинні стати системою і звичайною буденністю для кожного українця. Тому ще раз величезно вам дякую. І я сподіваюся на гарне голосування сьогодні і чудове голосування позитивне протягом жовтня-листопада. Хотілося б, щоб ми голосували ці закони конституційною більшістю. Дякую.